Убивством завершилося розпивання алкоголю на Смілянщині. Там розсварилося колишнє подружжя. Чоловік кулаками та ногами забив свою екс-дружину, а тоді розкаявся. Що ж не поділила сім'я, дивіться у сюжеті. Півтора літри горілки взяли колишні чоловік та дружина і сіли розпивати на веранді у жінки. Говорили про сімейні драми та побутові дрібниці. Випили цю полторашку, потім якесь обіще. Жінка пожалілася екс-коханому, що до неї, мовляв, чіпляється сторонній чоловік, та попросила заступництва. Я говорю, що ти не можеш відповідати йому, що, чи що. І пішло, поїхали, ми завелись, вона каже, ну, що ти за мужик, що не можеш за бабу заступитися. У сварці чоловік накинувся на 52-річну жінку та побив її. Спершу кулаками, потім взявся гамселити ногами, а тоді захмелілий і пішов спати. Просипаюся, вона рядом зі мною лежить. Я її толкав. Ну, бачу, мертва. Тоді 55-річний чоловік розкаявся та сам викликав лікарів. А вони правоохоронців. Ті знайшли підозрюваного побіля домівки жертви. За даним фактом, Смілянським відділом поліції зловмиснику оголошено про підозру за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України та обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За скоєне чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Яна Федоровська, Віка Новини.